кров холоне щоразу, як бачиш це архівне відео. 27 липня 2002-го. Скнилівська трагедія. Просто на глядачів, які прийшли на авіашоу, впав винищувач Су-27. Він не зміг виконати фігуру найвищого пілотажу. Тоді загинуло 77 людей, майже 30 з них – діти. 300 постраждалих потрапили у львівські лікарні. У першу ж ніч після трагедії Львівська обласна станція крові прийняла 320 донорів, готових допомогти. А це варто знати кожному. Донорська кров рятує постраждалих від опіків і травм, рятує породілля, рятує хворих на гемофілію та анемію. Донорська кров необхідна недужим на онкологію при хіміотерапії. Кожен третій мешканець землі бодай раз у житті потребує донорської крові. Нині в Україні працює єдина установа, яка відповідає європейським медичним стандартам. Це Київський обласний центр крові. З нього донорська кров надходить в 11 столичних лікарень. Загальнодержавної програми із залучення донорів в Україні і досі немає. Тому на охочих здати кров буквально полюють самі співробітники центру. І кожен донор на вагу золота. Втім, зібрати донорську кров – це лише початок. Далі її потрібно протестувати на наявність інфекцій, аби їх не отримав здоровий пацієнт, і відправити на карантин. Та навіть після цього близько 15% крові визнають непридатною. Ще складніше працювати з окремими компонентами крові. Для прикладу, тромбоцити та еритроцити живуть лише 5 діб, а цього часу занадто мало, аби на 100% переконатись у відсутності в них шкідливих інфекцій. Тому хворі, що чекають на переливання цих компонентів, завжди мусять обирати – лікування чи ризик зараження – гепатитом, сифілісом чи СНІДом. І в більшості випадків ризик таки призводить до інфекції. По неофіційним даним, люди, страдаючи від гемофілії, яким на регулярній основі переливають тромбоцити, в процесі цього лічення більше ніж 90% заражаються гепатитами різних форм. Лічення одного больного государства обходиться більше ніж в 50 тисяч гривень. Але рішення є. Інтерсепт – найсучасніша система зі знезараження крові, яка дає змогу одержувати практично стерильні компоненти. Інтерсепт ніби дезінфікує кров від усіх відомих вірусів та бактерій, включаючи ВІЛ, гепатити Б та С. До появи Інтерсепт не було навіть способу знезаражувати тромбоцити. Тепер він є. І це означає, що складні хвороби, гемофілію та онкологію буде трохи простіше лікувати. Інтерсепт потрібен Україні. Тому за ініціативу фонду Олени Пінчук «Антисніт» і відомих людей нашої держави, а також за підтримки сайту «Кореспондент.нет» стартує благодійний аукціон. Його мета очевидна – зібрати гроші і купити це обладнання для Київського обласного центру крові. Сьогодні саме ви можете взяти участь у благодійному аукціоні та зробити свій внесок. Проблеми безпеки донорської крові, на жаль, як і ВІЛ-СНІД, стосуються кожного. Тож ваша небайдужість і ваша участь – це врятовані життя та здоров'я тисяч людей.